Горджієвська Анна, фахівець відділу технічного захисту інформації Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Працює на цій ниві 2 роки. Знає, як захистити будь-яку інформацію. Доброго ранку, я вітаю вас у нашій ранковій студії. Окрім того, що ви захищаєте будь-яку інформацію, ви ще багато чим займаєтесь. Життя у вас доволі цікаве, і ми про це будемо говорити. Ми вас представляємо сьогодні як обличчя миколаївських рятувальниць. Доброго ранку, Анну. Я знаю, що от в минулому ви були спортивною гімнасткою. Тепер ви рятувальниця, спортсменка. Розкажіть про це, будь ласка, нам дуже цікаво дізнатися. Добрий ранок. Так, дійсно, я коли ще навчалась в школі, то я почала займатися повітряною гімнастикою, ходила до циркової студії, яка у нас знаходиться в місті Первомайськ. Ви з Первомайська, так? Так, я сама з Первомайська. Ходила в шкільні роки, займалась, і навіть були моменти, коли могла би піти після закінчення школи працювати далі по цьому напрямку. Але якось так сталося, що в мене взагалі тато рятувальник, він працює в Первомайську, і він завжди носив журнали тематичні. І в одному з них я побачила жінку і жінок в формі, і так захопилася, що також забажала стати в ці ряди. Тобто лише таке бажання, лише фото в журналі спонукало для того, щоб ти призаймалася тим, чим займаєтесь, так? Ну, це одна з причин. Так, мені взагалі дуже подобалися і червоні машини, форма, погони, якось захоплювало це все. І в один прекрасний момент я вирішила, що а чому б не спробувати здати там ті екзамени, які необхідні, і спробувати поступити до університету, який надалі спонукав працювати в цьому напрямку. Анечко, а що це були за екзамени і чи допоміг вам спорт? Да? Думаю, напевно, спортивна гімнастика, щоб вступити і стати саме рятувальницею. Ну так, як і всі ЗНО здають, тобто ми також здавали математика, українська мова і пам'ятаю, ще фізику і хімію здавала. Дуже любила хімію, але а фізику взагалі не знала, вийшло все навпаки. Навпаки, фізика йшла в залік. І одним із головних таких моментів це була здача фізичної підготовки. Ну і дійсно те, що займалась трішки в школі, бігала і займалася в цирковій студії, допомогло здачі цих екзаменів. І що? І от з тих пір ви стали рятувальницею, так? От розкажіть про те, чим ви зараз конкретно займаєтеся. От ви кажете, що можете захистити будь-яку інформацію. Що ви маєте на увазі? Що входить у ваші обов'язки? Ну, моя спеціальність – це фахівець відділу технічного захисту інформації. Тобто в університеті я навчалася факультет інформаційна безпека. Ми вивчали такі предмети, як державна таємниця, система охорони державної таємниці, також так, як створювати системи захисту при озвученні і при обробці інформації. Тобто все це ми вивчали там. І так все склалося, що моя спеціальність пов'язана з тим, що я вивчала. Ваш життєвий принцип – ніколи не пасувати перед складнощами. Вам він допомагає по життю, чи часто у вас виникають складнощі? Складнощі виникають завжди, бо різні моменти ситуації бувають. Але якось так от стоїш, поставив ціль, віжу цель, не віжу препятствия, як кажуть. І цим правилом, як сказати, завжди користуюся. Якщо щось побачила перед собою, то йду до кінця. Анонсуючи ваш візит, я не дарма назвала вас Fire Beauty Girl. Якщо хто не знав, прикладі з англійської Fire – це вогонь. Ви займаєтеся пожежним кросфітом. Мені навіть чути про це якось дивно і страшно. Що це таке? Пожежний кросфіт. Розкажіть нам. Взагалі ці змагання, що були започатковані американцем, вони мають назву Firefighter Combat Challenge. Це був так званий екзамен для того, щоб вступити в лади пожежних рятувальників. В Україні цей спорт так званий започаткувався рік назад. Тобто минулого року я вперше мала можливість спробувати себе в цих змаганнях. Як це сталося? Звідки у вас таке бажання? Я знаю, що теж там незвична історія була. От як ви потрапили?
Ну, для початку було створення команди. Нас було, є якби дві дівчинки. Але на ті змагання мала поїхати лише одна, ну, сильніша. Uh-huh. Я як маленька, як ви бачите, спочатку мені не дуже давалося це все добре. Але певно тренер і начальство щось побачило і сказали, чому б ні, чому б не поїхати. І тоді ми в Києві зайняли призові місця, перше, друге місце. І надалі почали займатися цим всім спортом. Тобто можна сказати, що ви отак просто без підготовки поїхали до Києва, зайняли призові місця, так? Ну, як, в нас була підготовка? Ну, фізична підготовка, але все ж таки, це ж перший раз для вас було. Ну, а чому б щось нове не спробувати? Слухайте, ви дивовижна жінка, у нас будуть фото йти під час нашої розмови, глядачі можуть побачити, які там силові вправи ви робите, що підіймаєте таку колосальну вагу, і з цього все розпочалося. Далі були ще змагання. Ми будемо про них говорити, зокрема, ні кроку назад. І ви нещодавно повернулися із Польщі. У вересні були змагання. Що це були за змагання? Це були ці ж самі змагання, Firefighter Combat Challenge, але вони вже відбувалися більш на міжнародному рівні. Тобто, спочатку в Україні, коли були ці змагання, у нас була вагова категорія. Для хлопців це була одна вага, для дівчат трошки менша. Ну і зрозуміло, що в своїй ваговій категорії все було якби добре. А тут, ну, на міжнародних змаганнях там немає такого, що жінка, чоловік, якщо ти рятувальник, якщо ти рятуєш маєш людей, то ти повинен виконувати все ж на однаковому рівні. Бо ти ж не скажеш, що о, він дуже важкий, я його не потащу. Бо я там, у мене не та вага, наприклад. Так. От. І в мене була можливість спробувати себе на міжнародних змаганнях. Там уже вагова категорія, ми бігали на рівні з чоловіками. Тобто все, що були чоловіки, починаючи зі споряджень, закінчуючи тренажерами тими, які ми вибивали, там кувалдою і той Слухайте. Самий манекен. Так, все робили на рівні і було дуже важко, як і для першого разу, як і для мене, але все-таки дійшла до кінця. І я думаю, що і морально було важко, да? Не було десь там якоїсь такої думки на секундочку, що навіщо мені це, ну, хочеться полишити, чи ні? От ви за принципом, що складнощі лише роблять сильнішими? Складнощі роблять сильнішими, і на той момент, наскільки важко не було, то один із найважчих моментів – це коли перетаскування було манекену. Тоді дуже багато часу пішло на те, щоб його взагалі дотащити до фінішу, але скільки там, може кинеш, може давай все, бо вже не можеш, але так ставився, що ні, я до кінця, і до кінця вже дійшов. У вас спеціальна номінація, от вона така єдина була на цьому конкурсі, що це за номінація? Вас виокремили просто окремо. І можна перед тим, як ви надасте відповідь, скоріше вас польські колеги назвали тендітною мурахою, але водночас дуже сильною і витривали. Що у вас за номінація була? Номінація була за волю до перемоги, ну це як ми вже назвали. Так, звичайно, назвали були мурахою. Один із польських колег навіть в Фейсбуці прокоментував, що 5 разів падала, 5 разів з колін підіймалася, але все-таки дійшла до кінця. Це доказало те, що в будь-який момент, як би важко не було, все-таки є можливість дойти. І це, перш за все, це наше рішення – кинути або йти далі. Моє рішення було – йти до кінця. Просто дивовижне. Ну, просто дивовижне. Я отак зараз вас слухаю, і вражаюча історія. Ще були змагання «Ні кроку назад», да? Давайте ще на них трішечки зупинимось, на цьому змаганні. Воно теж для вас особливе, як ви самі про це кажете в вашому житті. «Ні кроку назад» – це було змагання, воно відбувалося на День Незалежності в місті Миколаїві, там, де у нас Східці, де Нижній Бам. Це було, якби, ні з того, ні з сього, скажімо так. Один із моїх колег запропонував, каже, давай спробуємо, побігаємо. Каже, ти ж сильна, ти ж зможеш. Кажу, а яка там вагова категорія? Він каже, ну для дівчат там 30, 40 і 50 кілограм. Каже, буде день для підготовки, можеш піти, спробувати, там, вирішиш, в яку вагову категорію записатись. Ну, я ж думаю, ну давай, підемо, все. От забрав мене, давай, 30 кілограм, вниз, вверх, все, нормально. Там 40 кілограм,
пішла, все каже, я беру 40. Ні, ну давай 50, може ж ти ж зможеш. Ось виклик, який вам такий був. Він такий каже, ну ти ж можеш, ну давай. Ну, думаю, ну давай спробую. Пішла, ледь-ледь дійшла, думаю, ну ладно, хай буде 50, записалась. Вже прийшли змагання, дивлюсь, куча дівчат, всі займаються професійно пауерліфтингом, всі там мастера спорту, кандидати. І тут я прийшла не з того, не з цього, думаю, ну що буде, то буде. В результаті вийшло перше місце в найсильнішій категорії. Це просто якась дивовижа. Аню, я в шоці. Ну, а тепер ви почали якісь спеціальні тренування робити після всіх змагань? Чи будете їх робити, от щоб потім ну, продовжувати себе і такою потім сказати, я сильна, я натренована, чи от, ну, просто будете підтримувати себе у фізичній формі? Ну, на даний момент по закінченню змагань у нас до кінця року вже ніяких змагань не буде. Угу. І про те, будуть чи вони надалі і коли вони будуть, ми не маємо такої інформації, тому... Щодо саме цих змагань, нічого не можу сказати. А взагалі про фізичну форму, то так, зазвичай, якщо є можливість, то займаюсь. І які у вас плани на майбутнє? От, можливо, в спорті, можливо, у вашій роботі, можливо, взяти якусь вагу, якусь дистанцію. Можете поділитись такими мріями разом з нами і з нашими телеглядачами? У мене є такий принцип ніколи не планувати дуже далеко, бо не знаю, що може статися наступної миті. Але як би там не було, необхідно насолоджуватись тим, що ми маємо зараз, і робити все, щоб це зараз зробити якнайкраще. Дякуємо вам. Анна Горжієвська у нас була Fire Beauty Girl. Молода, гарна, успішна, розумна, тендітна, як сказали польські колеги, мурашка, але дійсно сильна волею, сильна духом і морально, і фізично. Я вам щиро дякую. Ось воно, обличчя миколаївських рятувальниць. Гарного вам дня, ще дуже-дуже багато перемог на вашому шляху. Бажаю особисто я і вся команда нашого нового дня.